Ось такий цікавий бутерброд, можна його з'їсти вдома, а можна взяти з собою на роботу, наприклад. Ну, не всі люблять бутерброди, можливо, це вірно. Дієтологи взагалі кажуть, що ми з роками повинні переглядати раціон свого харчування. Те, що ми могли їсти, наприклад, з вами в 20, ми повинні обмежити в 40 і зовсім відмовитися від цього в 60. Ну, це, до речі, називається здоровий спосіб життя. А що це таке і з чим його їсти? Про це ми поговоримо з паном Сергієм Федоровим, професор кафедри терапії і сімейної медицини після дипломної освіти медичного нашого університету. Доброго ранку, пане Сергію. Скажіть, в першу чергу... Знаєш, про що, Андрію? Так. Про те, що зараз от пішла оця медична реформа, так? І ми зрозуміли, що там певні складнощі, так і не зрозуміло, є там ті гроші чи немає тих грошей, дуже мало тих грошей. Розбираємось. І ми починаємо, так, знаєте, потихеньку розуміти про те, що в нашій ситуації краще взагалі не хворіти, так? А дбати за своє здоров'я. Ми розуміємо, що це надзвичайно складно. Ми всі хочемо жити дуже довго. І не знаємо, це залежить від нашого харчування, від нашого способу життя. Чи все-таки це генотип? Якщо тобі закладено, то будеш жити довго, хоч будеш і там і палити, і курити, верніше, і пити. Чи ні? Чи все ж таки, якщо вести здоровий спосіб життя, можна дійсно і своє здоров'я таким чином, як кажуть, зміцнити і продовжувати життя, вік? Дякую. Доброго ранку, дякую за запрошення. Доброго ранку, шановним слухачам, глядачам. Дійсно, на початку 90-х років минулого сторіччя британськими експертами було проведено ряд досліджень, які підсумували, які ж все ж таки фактори найбільше впливають на здоров'я і, як наслідок, на тривалість життя кожної конкретної людини на нашій планеті. Як виявилося, що найбільший тягар має, а це складає 50%, саме спосіб життя. Решту 50% – приблизно розподілилися наступним чином. 20% – це генетика, 20% – вплив довкілля, і нарешті тільки 10% – це медицина. Доступність до медичної допомоги, чи, власне, використання тих чи інших медичних втручань, як за допомогою ліків, чи різних пристроїв. Угу. Ну, і, власне, так. І, власне, тому, мабуть, оскільки 50% – це все ж таки спосіб життя, тому, звичайно, треба провадити здоровий спосіб життя, щоб не захворіти. Скажімо так, якщо є якась генетична схильність, тоді захворіти якомога пізніше і загалом довше і щасливо жити. То, власне, тут на згадку приходять слова відомого американського автора хорорів Стівена Кінга, який сказав, що проблему можна вирішити тільки трьома шляхами. Прийняти рішення щось зробити, прийняти рішення не робити нічого і нарешті взагалі не приймати рішення. І, мабуть, для того, щоб провадити здоровий спосіб життя, треба, якщо хтось до цього часу це не робив, треба прийняти рішення і провадити його. Дивіться, дуже багато ми зараз чуємо звідусіль, де тільки ми не чуємо і по радіо, і в газетах, і просто між знайомими, що потрібно вести здоровий спосіб життя. Яким чином? От в нас зараз є люди, які нас дивляться, слухають, чують, бачать. Від чого в першу чергу потрібно відмовитися, або що собі взяти за звичку, для того, щоб можна сказати, що я веду здоровий спосіб життя? Що треба зробити? Існує певний перелік так званих універсальних факторів, на які необхідно націлюватися для того, щоб вести більш-менш здоровий спосіб життя. Насамперед, найгірший тягар на стан здоров'я і серцево-судинної системи, органів дихання, органів інших локалізацій чинить куріння. От, власне, є така статистика, окрім того, що куріння різко підвищує виникнення раку легень і інших локалізацій, куріння навіть 5-6 цигарок на добу – це вже вдвічі вищий ризик інфаркту і інсульту. А викурювання впродовж доби цілої пачки, ризик появи інфаркту чи інсульту в такої людини зростає порівняно із некурцем в 10-20 разів. І теж цікавий факт, нещодавно були опубліковані результати американського дослідження під патронатом Американського коледжу кардіологів. Людина, яка все ж таки мала цю пагубну звичку, але припинила курити, звичайно, епітелій бронхів не відновиться, проте ризик захворіти на інфаркт міокарду через 2 роки після того, як вона припинила, буде такий, як не курця. І тому, мабуть, теж треба говорити людям, які курять, але не хочуть захворіти чи померти унаслідок інфаркту чи інсульту, говорити цей факт для того, щоб вони припинили
цю звичку. Тобто, можливо. Дивіться, я, наприклад, не курю. Тобто, можна сказати, що я веду здоровий спосіб життя? В принципі, так. Але ще один момент. Є таке поняття і в американських, і в європейських рекомендаціях, як пасивне куріння. Якщо ви дозволяєте в своїй присутності, що ваші знайомі, родичі курять, ризик у вас захворіти на інфаркт такий самий, як в курця. І от, власне, теж, якщо хтось хоче курити, необхідно його запропонувати покинути приміщення. В світлі цього в багатьох країнах світу прийнято відповідні закони, які забороняють курити в громадських місцях. І от, що мені теж було цікаво, і американці, і європейці називають людей, які дозволяють своїх присутності курити, second-hand smoker. Тобто, дослівно, підняв і докурив. Тобто, дивіться, в нас, наприклад, теж діє закон. В івано-франківських закладах, в принципі, скільки я вже відвідував, не курять люди. Або якщо тоді є окреме приміщення, або окреме якесь місце. Тобто, і я, наприклад, пасивний курець тільки тоді, коли я піднімаюся, наприклад, в під'їзді, десь там між там якимось поверхом накурено. Більше ні. Тобто, можна сказати, що я веду здоровий спосіб життя, чи ні? В принципі, так. Але тоді ще треба враховувати інші фактори. Які? Це, насамперед, відсутність гіподинамії. Кожна здорова людина повинна впродовж дня в середньому проходити до 5 кілометрів або займатися середньою інтенсивністю фізичними вправами в межах 30-40 хвилин. Це передумова того, що ризик захворіти насамперед на серцево-судинні недуги, а вони зараз займають перше місце в структурі смертності всього населення на нашій планеті, різко знижується. Окрім активного способу життя, наступний постулат – це здорове харчування. Насамперед, звернути увагу на м'ясо. Забороняють використовувати так звані червоні сорти м'яса, це свинина, в принципі, це традиційна українська страва. І не тільки, як виявляється, я нещодавно довідалася, що норвежці, наприклад, ми думаємо, що це така рибна країна, а вони люблять м'ясо і саме свинину, до речі. Так, от власне. І от доведено, що свинина чинить найбільш негативний вплив на прогресування атеросклерозу різних локалізацій, як наслідок також інфаркт і інсульт. Тому рекомендують надавати перевагу білому м'ясу. Хто любить м'ясо, м'ясоїди, це телятина, це птиця, кролик. І окрім того, обов'язково двічі на тиждень, це відповідні останні американські рекомендації, в раціоні повинна бути риба. Причому один раз це риба, яка збагачена на омега-3 поліненасичені жирні кислоти, морська. Ну і, звичайно, 400-500 грам овочів, фруктів кожна пересічна здорова людина повинна щодня споживати для того, щоб зберігати своє серце і судини здоровими. Я ще хотів запитатися, якщо ні, можна. Ні, просто до цих овочів, і, розумієш, бо зараз люди зразу, ми ж зразу, коли нам кажуть овочі, фрукти, ми зразу думаємо про якісь екзотичні продукти. Ні, звичайно. От буряк, морква. Буряк, морква, яблуко, ті сухофрукти традиційно, грецькі горіхи, багаті на і поліненасичені жирні кислоти, і з іншої сторони багаті на макроелементи, зокрема калій, магній, які корисні для серця і судин. А як молочні продукти, які нам більш доступні на сьогоднішній день? Молочні продукти також являються важливою складовою дієти, але слід звертати увагу на молочні продукти низької жирності. Це, з однієї сторони, це потужне джерело кальцію, який необхідний для підтримання кальцієвого гомеостазу стосовно, і це більше стосується кісток, опорно-рухової системи. Також кальцій приймає участь в різних біохімічних процесах. Але з іншої сторони, якщо заживати досить жирні молокопродукти, теж небезпека прогресування. І тому рекомендують нежирні сорти молокопродуктів, кисломолочні, в межах 1-1,5%. Дивіться, ви кажете, що треба дуже багато, наприклад, гуляти, якщо це не інші спортивні навантаження. 5 кілометрів. Це приблизно година часу, бо середня швидкість пішохода, мабуть, кожен знає, що 5 кілометрів за годину. Тобто, якщо зараз брати місто Івано-Франківськ, то і, в принципі, як і кожне місто в Україні, і, може, навіть в світі, дуже величезна загазованість, дуже величезна кількість пилюків, особливо зараз після зими, бо посипали, сіль і тому подібне. Можливо, це і не варто гуляти, десь тільки виключно по лісах, по скверах, парках і тому подібне. Тобто, якщо я йду на роботу пішки, я дуже люблю ходити пішки. Якщо в мене є час, я навіть йду з одного кінця міста, з Пасічного, я живу на Пасічній, йду аж, наприклад, до фізкультурного коледжу. І я йду пішки без проблем і з величезним задоволенням. Але от стільки пилюки я вдихаю. І я завжди думаю, і, до речі, я ще ніколи не задавав нікому це питання,
питання, воно корисно чи не корисно? Ну, в принципі, гуляти і ходити тривалий час – це, звичайно, корисно. Звичайно, йдеться мова про вплив довкілля, якщо мають місце наявність забруднювачів чи полютантів, високий ризик розвитку захворювань респіраторної системи, бронхів та легенів. І тому, власне, теж краще гуляти в так званих рекреаційних місцях. Теж в контексті цього років 5 чи 6 тому назад теж під патронатом Американського коледжу кардіології було проведено величезне дослідження, яке перефразувало відомий давньоримський вислів, і основний слоган цього дослідження було «Там, що твоє серце, там, де твій дім». Було проведено дослідження, порівняння в кількох штатах, де в яких місцях люди найбільш здорові. Виявилося, що мешканці районів, які озеленені, які мають озеро, вони все ж таки довше живуть, менше хворіють на серцево-судинні недуги. Залежно від того, чому? Тому що мають змогу гуляти в місцях, незабруднених полютантами, мають доступ до маркетів, які продають овочі і фрукти, тобто здорові для серця і судин, харчові продукти. Таким чином, от, власне, теж по можливості слід, звичайно, гуляти в таких місцях. Або жити поблизу. Я розумію. А якщо я йду пішки, воно швидше я буду нездоровий чи здоровий? Здоровий. Все ж таки рух – це основний фактор, який впливає на тривалість життя. Пил тут ні до чого. Отже, ми ще не поговорили з вами, так, зважаючи на те, що зараз вже наближаються Великодні свята, і ми розуміємо, що обов'язково, окрім того, що люди будуть споживати жирне м'ясо, солодку, паску, вони ще обов'язково будуть ще й випивати. От як алкоголь на наш організм. Бо, знаєте, як кажуть, ні, от мій дідо все життя пив до обіду і прожив до 95 років, і нічого. Або Вінстон Черчилль. Так, Вінстон Черчилль, до речі, класичний приклад нездорового способу життя. Людина, яка все ж таки у віці 90 років померла у наслідок інсульту, але зловживала алкоголем, постійно курив, мав надмірну вагу і не дотримувався жодних дієт. Він казав, що єдине, що його може вбити, це спорт. Це спорт. Ну, тому... Але, в принципі, одна людина, навіть така відома, як Вінстон Черчилль, це не є ще елемент так званої доказової медицини. Доказова медицина на нинішній день спирається на результатах величезних масових досліджень і залученням великої кількості осіб. І от, власне, вона стверджує, що все ж таки здоровий спосіб життя, поміркованість у харчуванні і в споживанні алкоголю – це запорука здоров'я. Що стосується алкогольних напоїв, в принципі, останніми європейськими кардіологічними рекомендаціями, це 16-й рік Європейське кардіологічне товариство, по первинній і вторинній профілактиці серцево-судинних недуг чітко прописано – здорові люди можуть собі дозволити впродовж доби, впродовж дня випити в перерахунок на чистий спирт 20 мл. Це виходить в середньому, верніше, 40 мл міцних алкогольних напоїв або 200 мл сухого червоного, в ідеалі найкращого вина, для профілактики серцево-судинних недуг. Це особи чоловічої статі. Жінкам рекомендовані дози удвічі менше. Але якщо людина вже має якусь встановлену серцеву судинну недугу, то рекомендації чітко говорять, що навіть помірні дози алкоголю негативно впливають. Пане Сергію, завжди, якщо кажуть про користь алкогольних напоїв, так як ви щойно підкреслили, саме червоне вино. А чому саме червоне? Червоне, показано, що червоне сухе вино має велику кількість біофлавоноїдів. Це природні речовини, які не дозволяють збільшуватись атеросклеротичній бляшці. Таким чином зменшується ризик і формування стабільної ішемічної хвороби серця, те, що в народі говорять грудна жаба або стенокардія. Менший ризик виникнення інфаркту чи інсульту. Поряд з тим вони борються з так званою ендотеліальною дисфункцією. А зараз показано, що у людей, у яких ця дисфункція вища, так званий біологічний вік судин значно старший, ніж паспортний вік цієї людини. І тому для здорових молодих судин необхідно споживати червоне сухе вино. А скажіть, будь ласка, як пам'ятаю, принаймні зі школи, це було дуже давно, але дотепер у мене відклалася інформація, що що так створена людина, що їй до 28 років в принципі не потрібен алкоголь, а після 28 років, це нам принаймні так казали, розказували на біології, а після 28 років можна трошечки, як ви кажете, для здоров'я вживати алкоголю. Правда це чи неправда? І чи, можливо, варто, є люди, і їх є, в принципі, навіть моїх знайомих дуже
дуже багато, які взагалі не вживають алкоголю. Взагалі. І чи це швидше добре, чи це швидше погано? А ти з якого віку почав? Я? А вживати алкоголь? Така інформація для тебе вже може бути запізнена. Ну так. Ні, я, дивіться, наприклад, я скажу про себе, я не вживаю алкоголю, ну, якби, я не те, що там якийсь там ще закодований, чи з якихось релігійних причин, просто мені не комфортно. Я люблю, коли я почуваюся адекватно, коли я можу тверезо мислити. Звичайно, є люди, з якими я можу собі дозволити зрідка вино, наприклад. І то домашнє, і то я знаю, хто це його робив і тому подібне. Тобто, я би все-таки хотів не про себе, а про варто відмовитись від алкоголю чи не варто. Це перевіряє вчителів, чи вчителі праві, чи не праві. Я просто пам'ятаю таку інформацію, і мені цікаво, чи він взагалі корисно його вживати, чи можливо, навіть якщо людина вирішила взагалі відмовитись від алкоголю, це ще краще, ніж вживати навіть трошечки. Дякую за запитання. Ну, я, власне, можу розпочати свою відповідь з наступного. Я теж почав пізно споживати алкогольні напої, це було 26 років. Я в той час захистив кандидатську дисертацію. Був привід, так? Ну і, звичайно, випиваю теж рідко і тільки виключно сухе вино. Червоне або біле. І от, власне, теж в контексті того, з якого віку ведуться різні дискусії. Все ж таки, мабуть, більшість експертів приходить до висновку, що краще починати споживати алкогольні напої у більш старшому віці, це понад 18 років і далі. Проте 2-3 роки назад теж тому було проведено велике дослідження стосовно користі, власне, сухого червоного вина. Порівнювалася група людей, які взагалі не споживали. Люди, які споживали оці рекомендовані дози, про які ми вже згадували, і люди, які споживали надмірну кількість алкоголю. Так от, в плані виживання, в плані здоров'я була оця середня група, які помірно споживали сухе червоне вино. Ті, які не споживали, мали теж більший ризик виникнення якихось небажаних серцево-судинних подій. І, власне, ті люди, які зловживали, але традиційно теж прогресування, на жаль, атеросклерозу у них посилюється. Знаєте, ота золота фраза. Знаєте, в міру. Все можна, звичайно. Все в міру. Ще, звичайно, таке питання, бо в нас ранкова програма, і дуже багато людей стимулюють себе зранку філіжанкою кави. Не вип'єш каву, очі не відкриєш. Як от лікарі-кардіологи, зокрема, відносяться до цього напою? Теж досить спірне запитання в свій час було. Ну, на мою думку, на нинішній день все ж таки європейські, американські, британські кардіологічні асоціації дійшли спільного знаменника. Насамперед, кава добре для організму, але кава повинна бути не розчинною, а виключно заварною. Оскільки виключно заварна кава містить корисні речовини, в тому числі ті біофлавоноїди, які є і в калині, в ягодах, в червоному сухому вині, які от борються із прогресуванням атеросклерозу і продовжують життя, скажімо так, і молодість судин. Далі було показано, що впродовж доби необхідно споживати невелику кількість кави. Яка невелика – це в межах від 2 до 5 малесеньких філіжанок, як говорять у Львові, кави. Саме така кількість кави позитивно впливає на зменшення ризик появи якихось порушень ритму і провідності з боку серця, на зменшення ризику того ж інфаркту і інсульту. Більше 5 – ризик серцево-судинних недуг зростає. І от, власне, менше 2 теж все ж таки теж не дуже добре. І тому кава повинна бути. Ні, ну, новина прекрасна. Ще вона лунає з вуст науковця, то це взагалі... Тут єдиний один момент є, що є певна когорта людей, їх менше 10%, які досить чутливі до кофеїну. І тут треба, мабуть, виробити свою норму. Людина, яка чутлива до кофеїну, навіть невелика філіжанка кави обумовлює прискорення скорене серцебиття, що теж не дуже добре, або підвищення рівня артеріального тиску. А з приводу кави ще скажіть, будь ласка, от якраз для ранку, це, мені здається, ідеальний момент. Варто, коли людина як тільки проснулася, відразу пити каву, що все-таки я читав, принаймні, в Фейсбуці, це знову ж таки не офіційне, це не дослідження, це просто людина пише, спортсмен, людина, яка все життя займається спортом, що все-таки кава відразу як то кажуть, на голодний шлунок, вона є не зовсім добре. Він рекомендує, ця людина рекомендує випити спочатку води або ще краще води з медом, і вже після 10 хвилин, наприклад, після душу, після там чистки зубів, вже тоді можна споживати каву, їжу там і тому подібне. Звичайно. Краще вода, бо є дуже багато людей, які тільки проснулися, відразу вони навіть не можуть, ну, очей відкрити, відразу кава. Наскільки це десь... Ну, оскільки кофеїн в деякій мірі має здатність посилювати виділення соляної кислоти з шлункового соку, в шлунковому
кавовому соці, також стимулює перистальтику кишківника. Мабуть, краще все ж таки каву приймати після якогось легенького перекусу. А воду? Знаєте, вони чим це мотивували? Тим, що навіть в Японії, де найбільше довгожителів в світі, вони якраз випивають до 4 склянок води зранку, а вже потім починають там кава, і чай, їжа і тому подібне. Тобто вода зранку? Так, і вода зранку – це корисно, тому що існує такий постулат чи концепція, для того, щоб краще запрацював шлунково-кишковий тракт, необхідно випити склянку кімнатної температури води і далі покращується перистальтика, покращується всмоктування, як наслідок покращується травлення. Загалом людина повинна, здорова людина, 1,5-2 літри за добу рідини води випивати, теж для того, щоб підтримувати своє здоров'я в ідеальному, скажімо так, стані. Ну і бажано, щоб ця вода була чистою. Чистою, звичайно. Пане Сергію, ми щиро дякуємо вам за те, що ви до нас сьогодні зранку прийшли. Я думаю, що ми з Андрієм, я думаю, що наші глядачі отримали дуже багато цікавої, позитивної від вас інформації. Ми щиро вітаємо вас з наступаючими великодними святами. Ну, а всіх наших глядачів запрошуємо на урок української мови.